На черкаському ринку праці пожвавлення. Початок польових робіт збільшив кількість заявок від роботодавців-аграріїв. Потрібні трактористи, водії, агрономи та землевпорядники. Окрім того, цього року Черкаська служба зайнятості укомплектувала мобільні бригади чистоти. У такий спосіб близько 2000 безробітних отримали роботу. Вони ліквідовують стихійні сміттєзвалища, упорядковують парки, стадіони, ремонтують сільські клуби та будинки культури. Нині в області діє більше 100 таких бригад. Загалом кількість вакансій, заявлених роботодавцями цьогоріч, збільшилася у 1,5 рази. На одне вільне робоче місце в області претендувало 7 осіб проти поточному році, проти 10 осіб, які були навантаження на одну вакансію в минулому році. Початок року ознаменували також законодавчі нововведення. Відтепер, згідно зі змінами, внесеними у трудове законодавство, працедавці нестимуть адміністративну відповідальність за невчасне подання відомостей про прийнятих на роботу працівників, а також за нецільове використання коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Якщо за направленням центру зайнятості був підготовлено замовлення роботодавця безробітний, і в подальшому цей роботодавець відмовляється прийняти цю особу на роботу, то він зобов'язаний буде повернути кошти фонду, які були витрачені на підготовку цього безробітного, також сплатити штраф в розмірі суми на навчання. І, відповідно, посадові особи роботодавці будуть притягнути також до адміністративної відповідальності. Незмінними залишилися щомісячні звіти працедавців про вакансії, працівників, які працюють неповний день, або ж тимчасово не працюють у зв'язку із простоєм виробництва. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, Віка Новини.